Гроші на винайм житла та оплату комуналки отримуватимуть переселенці з Криму та зони проведення АТО – до 2400 гривень на сім'ю, а саме по 884 гривні на кожного непрацездатного – це інваліди, діти та пенсіонери, ще 442 гривні для працездатних осіб. Оформити допомогу можна у відділах соцзахисту за фактичним місцем проживання людини. Для оформлення зазначених виплат уповноважений представник сім'ї до органу соціального захисту подає заяву, копії свідоцтва про одруження, свідоцтва про народження діток, довідочку про реєстрацію місця перебування та письмову згоду до вільної форми інших членів сім'ї про те, що вони не заперечують, щоб дану допомогу оформляла саме ця особа. Катерина Карпенко – одна із перших у Вінниці, хто подав документи на оформлення такої адресної допомоги. Дівчина приїхала з Луганська разом із матір'ю та донькою 11 років. З речей з собою взяли лише те, що змогли привезти в руках. Родину приютили родичі. У них гостюють вже четвертий місяць. Понятное дело, что они очень хорошо к нам отнеслись, все, но в любом случае это же невозможно жить все время у родственников. Планируем, да, снимать жилье, как-то решать этот вопрос. У Вінниці Катерина вже влаштувалась на роботу. Місце знайшла відповідно до фаху та освіти. Донька дівчини ходить до школи. Повертатися до рідного Луганська родина наразі не планує. Я хочу жить в Украине, хочу, потому что люблю Украину. Вот, я патриот своей страны, хочу, чтобы ребенок у меня жил в Украине, любил свою страну. Сьогодні у Вінниці більше тисячі вимушених переселенців. Щомісячна адресна допомога на оплату житла призначається від дня звернення та виплачується впродовж 6 місяців. І лише тим людям, які стоять на обліку у органах соціального захисту населення. Довідка про те, що людина взята на облік як особа, що переміщена з зони антитерористичної операції або з тимчасово окупованої території, громадяни можуть отримати одразу ж того дня, коли вони звернулися до органів соціального захисту. Коли вони будуть мати на руках таку довідку на себе, на членів своїх сімей, вони можуть цього ж дня і звернутися за призначенням адресної грошової допомоги. Компенсація на винайм житла виплачується готівкою. Її перераховують на соціальний рахунок особи-переселенця, відкритий у будь-якому відділенні банку. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».